З 1 січня цього року набрали чинності останні зміни законодавства у сфері легалізації об'єднань громадян, державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Саме з цього приводу Севастопольська міська організація Всеукраїнської організації інвалідів війни, Збройних сил та учасників бойових дій запросила Головне управління юстиції у місті Севастополь взяти участь у засіданні міського активу організації та роз'яснити ці питання. Детальніше у нашому репортажі. Головне управління юстиції вже давно співпрацює з міськими ветеранськими організаціями, допомагає розібратися у будь-яких юридичних питаннях. У нас тут сьогодні проходить засідання актива всього міста, всі представителі всіх чотирьох районів, активісти, які працюють непосередньо з інвалідами війни, яких інтересують всі ті питання, особливо, які вже прийняті закони і починають діяти з 1 января от цього року. А їх дуже багато. І ці питання, звісно, хвилюють, в тому числі і в першу чергу інвалідів. Вони стосуються перевод на першу групу інвалідності, вопросы, связанные с подготовкой к 70-летию освобождения Украины, 70-летию победы Великой Отечественной войны. Все эти вопросы, они и другие подзаконные акты, и законы, которые уже работают вот с 1 января. Головним питанням, що цікавило ветеранів, стали зміни процедури державної реєстрації прав на нерухоме майно. З нового року було ліквідовано систему подвійної реєстрації. Значно спростилася процедура реєстрації прав при відчуженні нерухомості. Бюрократичної тяганини набагато менше, адже тепер функції держреєстраторів покладено на нотаріусів, що отримали доступ до державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Приносять паспорт, код, правоустанавливающие документы на объект недвижимого имущества, будь то домовладение, будь то квартира, будь то любое выделенное имущество, будь то комната в квартире, вот, или это часть квартиры, вот, нюансов весь много. Нотариус здесь же, на месте, у себя на рабочем месте, регистрирует права, если эти права не были зарегистрированы ранее, удостоверяет сделку, готовит договор купли-продажи и регистрирует права на нового владельца объекта недвижимости. Весь этот процесс занимает ни недели, ни месяц, как было раньше, приходите завтра, послезавтра и так далее. Это занимает 4-5 часов. Також скоротився і загальний термін проведення державної реєстрації прав власності. Тепер він не перевищуватиме 14 робочих днів. Зацікавив ветеранські організації закон України про громадські об'єднання, який також набув чинності з початку 2014 року. У ньому передбачено надання громадським організаціям прав діяти на усій території України, спрощення процедури держреєстрації громадських організацій тощо. Звичайно, що питань до юристів у ветеранів назбиралося досить багато. Тому під час зустрічі у всіх бажаючих була можливість ці питання задати і отримати на них грамотні та кваліфіковані відповіді.